Щонайменше 9 ракет сьогодні вночі випустили вороги по Запоріжжю та передмістю обласного центру. Лише на диво обійшлося без жертв, але руйнувань зазнали інфраструктурні об'єкти міста. Також вибуховою хвилею вибило вікна у кількох багатоповерхівках Запоріжжя. Більш детальну інформацію можемо дізнатися у нашого кореспондента Дениса Розенкова. Він з нами на зв'язку. Денисе, вітаю. Отже, тобі слово. Так, Віталій, я вас вітаю. Дійсно, росіяни сьогодні вночі двічі гатили по обласному центру. Перший удар був близько 12-ї ночі. Загалом по Запоріжжю та передмістю було випущено 8 ракет. Ще один прильот був вже близько 4-ї ранку. Як повідомляють у Запорізькій обласній військовій адміністрації, лише на диво обійшлося без людських жертв. Внаслідок ударів, але руйнувань зазнали інфраструктурні об'єкти міста. Як завжди, страждає мирне населення. Внаслідок ударів від вибухової хвилі щонайменше у 10 будинках повилітали шибки та зруйновані віконні рами. Ось що про це розповідають самі запоріжці. Прошу прямо мову. Да, в 12 было, вот видите, заикаюсь, потом в 4 утра так шандарахнуло. Ну, вот угловая квартира как раз возле эпицентра. Сильно-сильно испугались. Все окна, все повылетало, двойные рамы. Даже рама отскочила. С 80-го года была закрашена, я ее не могла открыть. Это так шандарахнуло, что открылось. Ну, я развернулась идти с залы в коридор, и меня кинуло, я вот так упала и проехалась по полу. И уши заложила. Страшно, но уже трошки привыкли, честно скажу. Да, ведь звикли. Уже бахкає и багато не звертаємо уваги даже. Зараз на місці події працюють комунальні служби Запоріжжя. Йде відновлення пошкоджених будинків. Також прошу пряму мову. Задача поставлена міською владою ліквідувати пошкодження, які сьогодні сталися внаслідок вибухів. Налаштовуємо зараз роботу по оскленню та закладання отворів листами USB. Оперативно з самого ранку працюємо. У самому ж Запоріжжі сьогодні, у святковий День Незалежності, не дивлячись на постійні повітряні тривоги, у парку Перемоги відкрили пам'ятний знак слави Героїв Небесної Сотні. Його протягом 2 тижнів встановлювали тут бійці Національної гвардії. На цьому пам'ятнику викарбовані імена 107 героїв, які віддали своє життя за Україну. Прошу прямо мову. Монумент називається «Монумент честі і гідності». Це ідеологічна, моральна і інтелектуальна перемога над ворогом. Від сьогоднішнього дня побачити, ворог почне давати на півдні України, почне давати задню. Ми підемо у наступ. Що стосується військової складової, то сьогоднішня ніч була дуже гарячою майже уздовж усієї лінії розмежування у Запорізькій області. Маємо повідомлення про чисельні артилерійські дуелі на південно-східному напрямку. Ось у тимчасово окупованому Токмаку наші військові знищили склад з боєприпасами росіян. Відео цієї пожежі ми можемо зараз бачити. Як повідомляють місцеві жителі, навіть зараз, що в день, там триває детонація снарядів та видно дим. І ось буквально вчора ми розповідали про діяльність на тимчасово окупованих територіях українського супротиву, наших партизан, які попереджали про відповідальність колаборантів та всіх, хто хоче продовжувати співпрацю із загарбниками. Зараз маємо чітке підтвердження вже таких слів. Сьогодні у Михайлівці Мелітопольського району було підірвано автівку місцевого керманича Івана Сушка. Цей пан називав себе головою району. Ну, місцевим жителям він був відомий як колишній Тамода. Коли зрадив інтереси батьківщини та перейшов працювати до росіян, займався підготовкою до так званого референдуму. Постійно залякував селян, обіцяв розстріли. От як пишуть місцеві жителі, на концерт Кобзона цей зрадник політів з комфортом, сидячи, вибуховий пристрій було встановлено під водійським сидінням, що не залишило колаборанту жодних шансів
на подальше життя. Ну, як кажуть, отримав собі щастя як трясся, заробив, на що заслуговував студія. Дякую, Денисе. Сподіваємося, що так буде з усіма колаборантами, які зраджують Україну, які тим більше примушують українців діяти за незаконом. Денис Розенков був з нами, наш колега із Запоріжжя, говорив, розповідав власне про ситуацію в місті та області і про ракетно-бомбові удари, які зазнає регіон від московитів. Дякую, Денисе.